Віктор Янукович зробив 5-хвилинну заяву в Ростові-на-Дону. Насамперед заявив, що живий, пообіцяв повернутися в Україну, звинуватив нову владу у виникненні конфлікту в Криму, назвав виділення коштів Україні з боку США і президентські вибори 25 травня незаконними. В момент переворота я не покидав територію України. В ці дні проти мене неоднократно пытались применить террористичні методи дій. Не удалось. Как только позволят обстоятельства, уверен, недолго ждать. Я обязательно вернусь в Київ. Відомий бізнесмен Рінат Ахметов готовий поручитися за Добкіна і закликає відпустити його під заставу. Ахметов звернувся до нової української влади у зв'язку із затриманням екс-губернатора Харкова Михайла Добкіна з закликом не розпалювати ситуацію на південному сході України. Поки йде слідство, політик повинен залишатися на волі. Я готовий внести заставу і особисто поручитися за Михайла Добкіна. У нас одна мета – незалежність і цілісність країни. З такими популярними лідерами, як Михайло Добкін, треба вести діалог, а не садити їх по тюрмах, вважає Ахметов. Швейцарія заморозила активи 29 українським екс-чиновникам. Сума заморожених активів поки не уточнюється. Серед людей, до яких застосовані санкції, опинилися екс-президент Віктор Янукович та його сини, екс-прем'єр Микола Азаров, екс-генпрокурор Віктор Пшонка та його син Артем, мер Харкова Геннадій Кернес та екс-губернатор Харкова Михайло Добкін, колишній виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Сергій Арбузов, колишній міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко та інші. Як відомо, Євросоюз оприлюднив список українських екс-чиновників, які потрапили під санкції, рахунки яких тепер заморозять і в банках Європи. Жителі Херсона об'єднали живим ланцюгом берега Дніпра. Кілька сотень активістів з національною символікою і плакатами із закликами до миру, централізовано машинами і автобусами, вирушили до Антонівського автомобільного мосту через річку Дніпро. Там пройшла символічна акція єднання лівого і правого берегів річки Дніпро під девізом «Єдина країна». Жителі Херсона продемонстрували єдність українського народу і виступили за територіальну цілісність України. Автомобілі, які проїжджали повз, також підтримували активістів. Yeah.